Шановні пасажири, із 1 січня 2021 року пільга на проїзд надаватися не буде. Такі оголошення розміщені у автобусах маршрутом Бахмут-Часів-Яр. Відмінили нам проїзд. От зараз я в даний момент лежу в лікарні, їхала в Артемовськ і заплатила 50 рублів. 50 рублів вони мені на хліб пригодились або на що-небудь. Інвалід другої групи. Війна йде за наші пільгові проїзди. З января місяця платимо білет. Говорять, або плати, або вали водителі. Все, прям табличка така, написано, що пільг нема, коли вони будуть законні відмінені. Голова Часів-Яарської міської ради Дмитро Верзилов каже, все через відсутність грошей та новий перерозподіл бюджету у новоствореній громаді. З 1 березня ми поновлюємо безкоштовний проїзд для інвалідів та пільговиків. Виділяємо кошти за рахунок вільних залишків, які залишилися у бюджеті. То усі люди, які за ці два місяці, перший і другий місяць, не отримували пільговий проїзд, мають право звернутися до міської ради, до моєї приймальні, і ми будемо надавати одноразову матеріальну допомогу на пільговий проїзд. На перевезення пільговиків Часів-Яру необхідно понад 1,5 мільйона гривень на рік. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.